Це пан Євген – мукачівець, 12-річна донька якого захворіла на кір. Сімейний лікар після 5-денного перебігу хвороби, коли стан дитини погіршився, виписав направлення дівчинці в інфекційне відділення Закарпатської обласної дитячої лікарні. 26 жовтня, це була п'ятниця, це вже був 6-й день перебігу нашої хвороби. Дитина була в досить важкому стані. О 12-й годині ранку ми звернулися в приймальне відділення інфекційного захворювання. Лікар, яка на той час працювала, на жаль, не знає прізвища, фамілії, відмовила в прийнятті дитини на лікування в інфекційне відділення. У обласній дитячій лікарні підтвердили факт звернення хворої дитини. Лікар сказала, що у вас дійсно кір, ще 2-3 дні буде температура, бо кожна інфекційна хвороба має початок, розгар і кінець. Переступити і пришвидшити цей процес ми не можемо ніяк. І вам показано лікування амбулаторно під наглядом сімейного лікаря. У нас є протоколи лікування корі, і оскільки дітей хворих на кір дуже багато, однозначно, що цей діагноз не є 100% стаціонарний. В основному більшість дітей, більше 90% лікуються в амбулаторних умовах. І є чіткі покази для госпіталізації. Це обично діти до року, це діти із соціально неблагополучних сімей, це діти із закритих дитячих закладів, інтернатів, дитячих будинків і діти з ускладненнями. Віра Соловйова запевнила, потреби у госпіталізації у даному випадку не було. Каже, у батьків виникла підозра про ускладнення перебігу хвороби пневмонію. Проте фахівці не підтвердили діагнозу. Лікар оглянула дитину, сказала, що даних за пневмонію вона не бачить, але за наполяганням батьків треба було їм дати 100% спростування. Ніякий добросовісний лікар, який ні за які гроші і ні під нажимом ніяких скарг не дозволить собі відправити дитину на рентген-обстеження в поліклініку, де є 200-300 відвідувачів одночасно. Ми не маємо права наражати їх на таку небезпеку і інфікування. В стаціонар однозначно ми не можемо, там новонароджені діти, але батьки були дуже настойчиві, і у нас є такий резервний кабінет, яким ми користуємося дуже рідко, відкрили той кабінет. Батько дитини запевнив, що донька вакцинована, проте лікарі кажуть, не згідно календаря щеплень. Ця дитина не була вакцинована, вона була в перший рік, там, здається, одна вакцинація, а перед школою батьки, ну, теж не знаю, наскільки вони, ну, в принципі, наскільки вони грамотні, але була відмова від вакцинації. Одна вакцина у нас не дає повного захисту, так як всі речі, якщо треба два слої краски, значить два слої краски, якщо треба два прийома цієї вакцини, значить треба дати дві дачі вакцини для того, щоб мали ми імунітет. Варто додати, незважаючи на повне завантаження ліжок у інфекційному відділенні, при необхідності направляють хворих з Мукачева та району в стаціонар Мукачівської ЦРЛ за домовленістю. Проте батько дитини вважає, що його дочці не надали медичної допомоги належним чином і родині довелося залишитися з проблемою небезпечного захворювання сам на сам. Стан дитини погіршувався з п'ятниці на суботу. Дитина не пила, не їла, говорити не могла. Ночні конвульсії, температуру збити не могли. Це 6-7 день перебігу хвороби. 7-й день знайома медсестра, висококваліфікована, прийшла дитину повторно прокапати, щоб стан стабілізувати. Молодий організм на диво, слава Богу, поборов хворобу, стан покращився. Чоловік звернувся із заявами про халатне виконання службових обов'язків лікаря інфекційного відділення ОДЛ до поліції та прокуратури. Матеріали передані дільничним офіцерам поліції. За даним фактом проводиться перевірка, після проведення якої буде притягнуто винних до відповідальності чи буде прийнято відповідне рішення. Це не єдиний випадок захворювання на кір у Мукачеві. Проте батьки відмовляються говорити на камеру, бояться. Напруга серед батьків досягла апогею після смерті від кору 12-річного хлопчика із села Страбичово. Директор Центру громадського здоров'я України Володимир Курпіта на прес-конференції «Укрінформ» заявив, що не вбачають вини лікаря у смерті через кір 12-річного хлопчика із Закарпаття. Лікар правильно поставив діагноз – кір. На сьогодні медична документація щодо хвороби та летального випадку дитини вилучена Нацполіцією. Проводиться розслідування.
Відомості про цю подію були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 2 статті 140 Кримінального кодексу України, тобто неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником. У цій справі проводяться перевірки, призначені експертизи, вилучена медична документація і поки що на цей момент проводяться перевірка, з'ясовуються всі обставини цієї події. Чому в місті Мукачеві така ситуація з Кірю? Чому батьки замовчують цю ситуацію? Чому працівники санепідемстанції не вводять карантину в школах? Справді, кір – гостра інфекційна хвороба, яка супроводжується гарячкою, запальними явищами з боку дихальних шляхів, кон'юктивітом, появою своєрідних плям на слизовій оболонці ротової порожнини і висупом на шкірі. 1% корі – це є ускладнена кір, із цих кожен десятий може померти, приблизно там 1 на 1000 захворівших може померти. Є статистика, і вона збувається, і відбувається, тому що кір – це є вірусна інфекція, яка не має вірус, який в нас немає на нього специфічних противовірусних препаратів. І лікується вона просто симптоматично, і як вже складеться, так вже складеться. Тому я вважаю, що першим захистом від корі, це є те, що придумало людство і вже давним-давно, це є вакцинація. Згідно статистики, станом на 27 жовтня 2018 року зареєстровано 15 летальних випадків. З них 13 хворих не мали щеплень, а у 2 інших мали лише одноразову вакцинацію. Варто нагадати, епідемія кору в країні тягнеться вже 2-й рік поспіль. За інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, в європейському регіоні продовжується спалах кору, який розпочався наприкінці 2016 року. З 52 країн, які знаходяться в європейському регіоні ВОЗ, у 43 реєструються випадки кору. На жаль, Україна в цьому сенсі стала сумнівним лідером і в поширенні захворюваності на кір, і ми маємо більше половини всіх випадків, які зареєстровані в європейському регіоні, зареєстровані в Україні. За 9 місяців 2018 року, порівняно з цим же періодом минулого року, показники захворюваності на кір зросли у 17 разів. Про це під час брифінгу повідомив голова Центру громадського здоров'я Володимир Курпіта. Станом на 26 жовтня на кір в Україні захворіли 35 233 людини. З них 21,5 тисячі – діти, а це 61%. Найвищі показники захворюваності зареєстровані в західних областях, зокрема у Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській, Чернівецькій та Волинській областях. Причиною цього є вкрай незадовільний стан охоплення вакцинацією в попередні роки. 65% хворих на кір не були щеплені. Лікарі запевняють, вакцин вистачає і варто подбати, щоб діти не потрапили у той 1% з летальними наслідками хвороби. Ще жодного випадку смерті або якогось серйозного ускладнення, яке привело до інвалідізації від вакцинації, я не зустрічала. Але смерті від корі я бачила, смерті від дифтерії я бачила, інвалідів від поліомієліту я бачила. Більше 3000 випадків корі в області за цей час. Значить, в Мукачеві там у нас більше сотні випадків. На тепер я хочу сказати точною такою ситуацією, цифрами я не володію, але на тепер захворюваність в Мукачеві якраз у нас зросла. Мукачевський район, причому це були села там Горунда, Страбічово, Лучки, тепер вже перекинулися на другий берег річки, вже у нас є діти із Клиновця. Тобто епідемія поширюється, і на фоні тої епідемії наші люди все одно не прививаються. Володимир Курпіта підняв ще одну проблему на рівні країни. Зафіксовано чимало випадків купівлі довідок про вакцинацію. Нагадаємо, підробка медичної документації – адміністративне порушення, і відповідальність лягає на керівника закладу.